що ми зараз будемо їсти? Ні, ми ж кудись йдемо. Там. Ми йдемо в ресторацію? Заходь.안녕하세요. 그래갖고 그 구두 본 사람들도 있어. 진짜요? 응. 여기 진짜 맛있으니까 다행이에요. 갔다 오고 다 먹어본 거야. 진짜 이거 Я тобі рій, прийду.
хочу. Давай, иди, иди, иди. А як ти маленький кроватки їсти? Добре, не треба ні гілік, ні чинки, нічого. Сачанмін, помаду, он то масите йо. А, кришу я майку, хамтайра. Хамтайра. Сейчас я сами дам.
А будеш я прийти? Буду. Я не знаю. Ну, дуже багато креветок попало. Серйозно. Будеш? Диви. До тебе... О, чекай, чекай, чекай. До тебе плеве рибка. До собі. У мене не така гарна, але все одно виглядає смачно. Так мило. Вона наче плаває. Боже, яка смачна. Правда смачна. Я думала по одній. Ні, я теж спочатку думала одна. Він мені дає, я так кажу, то давай поділимося. Він такий стане, то багато. Бачиш, ще дві залишилися. Можно так? Супер.
вообще. Быкова вообще. У нас еще 30 минут, так что можно с этим я закрываю. Сейчас я доедаю вот этой грибочек. И свою рыбку. И рыбка спела. Не, я уже все. Он забыл такой смак, что... Не могу так. Комбе. Gosmeda. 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 Gosmeda.